Запорукою відновлення економічного сектору держави є функціонування українського бізнесу та аграрної галузі. Безперечно, в умовах війни цей процес є достатньо складним, подекуди ризикованим. Проте, при наявності надійних партнерів, так би мовити, гуртом, легше здолати будь-які перешкоди. Надійну руку допомоги простягає сьогодні всім, хто бажає активізувати і відновити свій бізнес, і почати сіяти, орати та рухатися вперед, державний «Укргазбанк». На сьогоднішній день, що саме важливе? Це забезпечення роботи українського бізнесу. Чому? Тому що це є стабілізація і в подальшому відновлення української економіки. Робочий бізнес – це збереження, це створення нових робочих місць, це сплата податків у бюджети, це і продовольча безпека держави на сьогоднішній день, товари першої необхідності. Поставивши завдання підтримати українських виробників, «Укргазбанк» запропонував кредитну програму, яка передбачає доступне фінансування для початку польових робіт, відновлення бізнесу, консультації та підтримку, а головне – максимально спрощену процедуру отримання кредиту під 0% річних із забезпеченою державною гарантією. По основних умовах максимальний ліміт фінансування на сьогоднішній день – це 60 мільйонів гривень. Строк фінансування до 6 місяців, відсоткова ставка 0% річних, фінансуємо тільки в національній валюті у гривні. Кредити надаються без застави, покриттям є державна портфельна гарантія. Звернувшись до 10 відділень «Укргазбанку», які діють на Черкащині, можна отримати будь-яку консультацію з питань оформлення кредиту. Також діє безкоштовна гаряча лінія 0800 305 305. Війна зрушила звичний порядок речей. Багато українських бізнесових структур перенесли свої офіси в більш безпечні місця. Черкащина, на щастя, серед них. Тож «Укргазбанк» пропонує максимально прийнятні умови для реалізації і зарплатних проєктів. Ми запрошуємо бюджетні організації, ми запрошуємо новостворені організації, фізичні особи-підприємці, то для того, щоб ви обслуговувалися у нас по зарплатному проєкту. У нас є вигідні умови, це в обслуговування картки, які обслуговуються по незалежності від банкоматів, немає прив'язки до банкоматів. У нас є вигідний мобільний додаток, якому ви можете перекидати з карти на карти кошти. «Укргазбанк» сьогодні входить до п'ятірки найбільших банків України за обсягом активів. На додаток до державних гарантій – це вагомий аргумент, щоб почати співпрацю саме з «Укргазбанком».